Мобільні телефони та зарядні пристрої не потрапили до Городищенської виправної колонії. 31-річна жінка та її знайомий приїхали до стін виправного закладу. На його територію намагалися перекинути два пакунки, де були 8 мобільних телефонів та 3 зарядні пристрої в розібраному вигляді та 2 сім-картки. Людей затримали працівники Рівненського райвідділу міліції. По даному факту проводиться перевірка. Адміністрація управління Державної пенітенціарної служби в Рівненській області попереджає громадян, що доставка на територію виправних закладів, заборонених для зберігання і використання засудженими предметів, несе за собою кримінальну та адміністративну відповідальність.